Близько 2 місяців двоє чоловіків у Полтаві промишляли крадіжками із гаражів та господарських приміщень. Потрапляли до них майже завжди шляхом вільного доступу, коли люди залишали їх відкритими через свою необережність. Виносили електроінструменти та різні речі, які потім продавали і витрачали гроші на свої потреби. Після одного з таких проникнень їх одразу затримали правоохоронці. Встановлено більше 10 злочинних епізодів діяльності вказаної групи осіб. Вони були затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості о їх злочинах внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками статті 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Обидва чоловіка вже притягувалися до кримінальної відповідальності. Під час проведення обшуків за місцем їхнього проживання працівники поліції вилучили речові докази. Нині чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.